День юриста, який в Україні відзначать щорічно 8 жовтня, закарпатські правники вирішили відзначити в переддень свята. Розпочали свято державним гімном України, а також хвилиною мовчання за загиблими військовими на сході України. З вітальним словом до присутніх юристів звернулися голова Закарпатської обласної ради Михайло Рівіс та заступник голови облдержадміністрації Олександр Петік. Відзначили внесок представників юридичної галузі у державотворчому процесі та житті кожного громадянина. Кожен крок, який ми робимо у цьому світі, чи пов'язаний чи з матеріальними нашими благами, чи із якимись заповітами, також воно супроводжується завдяки тим чи іншим представникам вашої галузі. Тут ви фахівці, і не тільки тому, що у вас першокласна освіта, і багатьох уже в тому числі визнані і як вчені в університетах Європи і світу, а тому, що у вас є практика і у вас є носії правової культури. За останній рік роботи в області справно працює бюро безоплатної правової допомоги. Завдяки адвокатам бюро закарпатці можуть безкоштовно отримати консультацію фахівців, а також офіційного представника в суді. У нас по всій області відкрилося бюро безоплатної правової допомоги. У нас діють 3 регіональні центри з надання безоплатної вторинної допомоги і наші адвокати беруть безпосередню участь у роботі цих бюро, представляють інтереси громадян у судах і надають і первинну, і вторинну консультацію. Я вважаю, що юристи нашого краю зайняли вже достойне місце взагалі на українському, на загальнодержавному рівні. Нагородили кращих фахівців юридичної галузі області почесними грамотами та подяками від обласної влади, а також Міністерства юстиції України.